Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з огляду покупок. Ходили в магазин та на ринок і купили фрукти, овочі та деякі продукти. Зараз покажу, що ми купили. Отже, тут в пакетику фарш. До речі, купляли все в різних магазинах. У нас біля дому є і Новус, і Фора, і АТБ, і є риночок, тож купляємо щось в одному магазині, щось в іншому. Взагалі я дуже люблю скуплятися по акціях, тож дивлюсь, що де купувати. Отже, в Новусі фарш зі свинини купила 179 гривень за кілограм. З фаршу хочу приготувати фаршировані перці. Для цього я купила ось такі гарні перчики. Повибирала такі, вони схожі за формою на болгарський перець, але це перець білозірка. От я стояла, вибирала, щоб вони були такі всі подібні, і щоб можна було зручно їх скласти в кастрюлю, от, і тушкувати. Отже, будуть у нас перці, я вже просто давно ними марю, і сподіваюся, що вийде їх приготувати, бо процес не швидкий, але, думаю, буду готувати поступово, або вже після того, як Леона вкладу на нічний сон, тобто це вже буде ввечері, подивлюсь. Так, сметанку взяла безлактозну, сир моцарелла, ось такий сир плавлений голландський, два штучки, сир фелата, тобто фета, помідори домашні, помідори, до речі, ці по 60 гривень за кілограм, і ще купувала ось такі по 80. Я спершу купила ці помідори, і потім побачила по 60, тож взяла ще помідорів. Овочів багато не буває, я зараз салатики їм, не я, а ми. Так, потім перець, це в іншому магазині я купувала, білозірка, на салат. Він, бачите, такий гостренький. От, потім за формою гостренький, я маю на увазі. Потім цибулька, морква, огірочки. Огірочки теж домашні. 80 гривень за кілограм. Нектарин 69 гривень кілограм. Динька дуже пахне. Ми беремо в одному місці дині, і нам вони смакують ось саме такі солодкі дині. 45 гривень кілограм. До речі, овочі стали дорожчати. Ще пару днів тому ціни були дешевші. Так, все. Про все вам розповіла. По акції купляла цей сир. Дивіться, велика упаковка. Тут пів кіло, 119 гривень. Моцарелка 39 гривень. По 16 ось такий сир. Сметана, не пам'ятаю, в яку ціну. 39 перець. А цей в яку ціну? Бо це в різних магазинах, цей в Форі. А, так само 39,90. Так, ну і все. Цибуля та морква, не пам'ятаю, в яку ціну. О, ще ось така водичка моршинська. Вона мені дуже подобається. Є газована, є не газована, з додаванням соку не газована йде, а ця середньогазована, і вона йде з ароматом лимона, лайма та м'яти, без цукру. Дуже смачна, зараз її постійно п'ю. Поки у мене є вільний час, я вже почала робити заготовки. Вимила перець, почистила овочі, цибульку з морквою та відварила стакан рису. Рис відварювала я до напівготовності. Вийшла ось така ціла тарілка. В мене кілограм фаршу
подивлюсь. Можливо, не всю цю порцію буду додавати. Зараз я ще планую підготувати засмажку. Моркву натру на грубі терці, поріжу цибульку, все підсмажу на пательні. І частина засмажки піде в фарш, а частина залишиться для соусу, для підливки. І хочу це зробити зараз, і щоб в мене були такі заготовки. І потім мені тільки залишиться замісити фарш та начинити перчик. Ну і все скласти в каструлю і стушкувати. Овочі вже підзолотилися, засмажка готова, тож на даному етапі вимикаю плиту та збираємось на вулицю. Повертаюся я до приготування перців. Так, дістаю фарш з холодильника. Рис теж був в холодильнику, чекав свій час. Так, в мене тут кіло фаршу. Фарш відправляю в миску. Туди додаю рис. Поки що трохи більше половини. Тепер засмажку. Думаю, цього буде достатньо. Ось так, сіль та чорний перець. Перемішую. Фарш вже готовий. Все ж таки вирішила додати рис, який залишався, і ще в процесі перемішування посолила та додала перцю. Так, дістала томатне пюре. Ось таке. Воно мені дуже сподобалось. Рекомендую вам. І буду його зараз додавати до засмажки. Вмикаю плиту. Буду робити соус. До речі, часто питаєте в мене за цю пательню. Купувала я її в Епіцентрі. Це італійський бренд. Називається TFC. Ось серія. Дуже класна пательня. Рекомендую. Так, вона дорога, не дешева, але вона вартує своїх грошей. Я задоволена і дуже люблю на ній готувати. Тут таке покриття, що воно не дряпається, можна перемішувати ложкою і все буде гаразд. І мені подобається об'єм, великий розмір. Зручно дуже готувати страви в одній пательні, як я люблю. До прикладу, там пасту, рис з овочами, можна плов тут зготувати. Також можна щось стушити. І ще кришка в мене іншого бренду, не від цієї пательні, я купувала її вже окремо, бо там наче йде кришка така звичайна. Мені зараз подобаються кришки з гумовим обідком, це бренд Вінзер. І тут, що класно, є ось такі отвіри. Ось, дивіться. Ці отвіри, щоб виходив пар, а також можна залишати там ложку, лопатку і накривати кришкою. А, і ще в мене така сама кришка і до цієї сковорідки. Це вже Вінзер сковорідка, але сковорідка мені не дуже сподобалась. Мені більше подобається, якщо брати такі бюджетні, звичайні, то Кюхен краще. От, і бачите, така сама кришечка. Тож оці кришки рекомендую. Вони окремо продаються. А, і ось у мене Кюхен сковорідка. Це вона маленька. Ось так бренд називається. І до цього в мене була великого розміру. І після неї я вирішила
змінити бренд, спробувати щось нове. Взяла Вінзер, але Вінзер дуже швидко горить. Ось, ось це дуже швидко утворився цей нагар. От, і ще й там подряпинка є. А такою сковорідкою Кьохін я користувалась десь роки три. От, а ця вийшла з ладу, ну от, потемніла десь за півроку. Іншу очі. Додаю пюре. Ще раз перемішую. Додаю водички. Тепер додаю спеції. І щоб прибрати кислинку, додаю цукор. У мене ось такий в стіках. Тут 4 стіки. Це десь 2 столових ложки цукру. Я борщ теж люблю солоденький, борщ також додаю трохи цукру. Так, вимикаю плиту, накриваю кришкою і буду тепер займатися перцем. Зараз його почищу і буду начиняти фаршем. Дивіться, яка вийшла краса. Начинила перчики. Сергій все казав, давай купимо готові в магазині. Ні, я хотіла саме домашні. Дивіться, які вони гарні. І впевнена, що будуть дуже смачні. Тепер буду складати все в каструлю. Це сама велика, яка у мене є. На 5 літрів. 4 написано, а ось тут зверху позначка 5. Трохи фаршу залишилось, можна тефтельку зробити. Так, і буду викладати шар соусу, потім перець, потім знову соус і знову перчик. Сподіваюсь, що цей перець весь влізе в каструлю. Все ж таки в одну кастрюлю не влізла, тож взяла ще маленьку. Зараз приготую спершу
її, буде якраз нам на обід. Цю поки що поставлю в холодильник. Не захотіла вже я тулити все в одну кастрюлю, щоб воно потім булькало через край. Заливаю водичкою. І, до речі, сметану все ж таки вирішила не додавати. Додам вже в тарілку. Вмикаю плиту і накриваю кришкою. Зараз я її дістану. Ось так. Є в мене моцарелла, тож можна зробити салатик по типу капрезе. Чого по типу? Тому що немає в мене базіліку. Я чогось забула його купити. Але є помідори, є сир, тож зараз щось придумаю. А, є такий в мене ще бальзамічний крем. Все готово. Нарешті моя мрія здійснилась. Я зараз скуштую перці, які так давно хотіла. Ось такі вони вийшли. Салатик і ще порізала на десерт диньку. Отже, нам смачного! Поки ми обідали, приготувалися вже і ці перці. А тут залишилась одна тефтелька та підливка. До речі, до цієї підливки прям проситься картопелька пюре. Мабуть, треба купити і зварити. У нас сімейний вихід на вулицю. Йдемо на прогулянку. Сергій заколисав Леона. Він заснув. Увімкнула йому колонку, білий шум, щоб не прокинувся. Кав'ярню. Сергій там чекає наше замовлення. Я вже зайняла місце на літньому майданчику. Вподобали мені собі це місце. Мені дуже тут подобається. Якось тут затишно. Замовили хот-доги, я лимонад, Сергій собі чай. Якщо що, то сьогодні вже наступний день. Обідали ми вчора, щоб не подумали, що ми поїли перці і одразу вийшли на вулицю їсти хот-доги. От, я сьогодні зранку вже встигла трошечки поприбирати вдома, поки Сергій бавився з малим, поправила речі, також зробила заготовку на вечерю, почистила картоплю, то на вечерю в нас буде картопелька пюре, як я і казала, з підливкою, з перцями. Річка сьогодні у нас була неспокійна, трохи не виспались, особливо Сергій, тому що він залишок ночі, поки не дали відбій тривоги, Сергій моніторив ситуацію. У нас були вибухи, два вибухи були з нашої сторони в передмісті. Було дуже нам чутно, балістика була, я схопила Леончика, то ми одразу вискочили в цей коридор загальний, от, оголосили тривогу і буквально через 2 хвилини вже були вибухи. І потім ще через 2 хвилини наступні. Десь годину ми просиділи в коридорі, Леончик спав спочатку у мене на руках, потім я його переклала в кокон і, не дочекавшись від болю, але подивилась, що начебто не було вже загрози балістики, а просто прилітали шахеди, і то
їх область, то ми пішли з Леоном спати, а Сергій моніторив ситуацію. Вже прокинувся. Такий тут затишний майданчик. Я полюбляю сидіти саме за цим столиком. І ще ось таке місце теж класне. Хот-доги. Хот-дог XXL. Лимонадик ось такий. В мене з кавуном. У Сергія чай. Зелений. Саусеп. Смачного. Дякую. Сьогодні ми просто не обідали. У нас був тільки сніданок. На сніданок я сьогодні приготувала шакшуку. От. Перекус на вулиці і вже буде вечеря вдома. Смачний лимонад. Я вже спробувала. Я завжди, зазвичай беру класичний. Сьогодні класичного немає. Тож взяла зі смаком кавуна. І хот-дог такий, як на заправці. Сміхається. Такий балакунчик став. Тільки камеру увімкнула і замовчав. Агу! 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 Говорунчик! Говорунчик! Агу! Любить свої кулички смактати. Це в нього нова навичка. Він познайомився зі своїми ручками і тепер тягне їх до рота. А також вже хапає дуже добре. Тримай. Захотілося нам з Сергієм морозиво. Я йому запропонувала. Це однакові. Запропонувала шоколадну взяла. Так, прийти в Макдональдс за мілкшейком. В коментарях просили, щоб я показала свою косметичку і розповіла, що там всередині лежить. Точніше, не свою, а Леона, тут його речі. Так, це косметичка з AliExpress. Я її купувала на сайті. Вона доволі вмістка, але ще на сайті були більшого розміру, але йшли вже такі як сумочки. І можна було їх, до речі, повісити ось так на ручку. Але я собі обрала саме косметичку. Тут є ось така застібка на липучці і можна повісити теж на ручку, але буде висіти ось так. Вона в мене завжди в кошику, в візочку лежить. Зараз я вам покажу, що тут є. Якраз за столиком буде зручно зробити огляд. Ми біля дитячого майданчику. Тут такий столик є. Отже, перше, що тут видніється, це розчіска. Чуєте, як я вам розмовляю? Завжди ношу з собою цю розчіску. Вона в мене походна. Якраз коли сильний вітер, то я розчісую волосся собі. Далі пакетик іде ось такий. В цьому пакеті, бачите, ватні диски. Вони мені потрібні для того, щоб скрутити турунду і, якщо що, то почистити Леону носик. Потім в цьому ж пакеті три підгузки лежать. Завжди три штучки. Ну, можна два, але я беру три. Один взагалі це мало. Тому що ми, буває, і довго гуляємо, а буває
коли перевдягаєш, може статися ще якийсь казус і треба буде запасний. Тож три оптимальний варіант. Потім пелюшка одноразова, ось така, щоб її постелити або у візочку, або на пеленальному столику. Серветки вологі. У нас ось такі Joy, дуже класні, вони бюджетні. І класно, що тут клапан. Ось так. І вони не сохнуть. Потім є ще серветки, про всяк випадок, паперові, сухі. Як бачите, запасний одяг, боді. Зараз літо, тож боді якраз не займає багато місця і можна перевдягти. Теж, якщо трапиться якийсь казус. Потім, бачите, в мене тут є одноразові ложки. Це коли я виходжу на вулицю зранку, не снідавши, можу піти в кулінарії, взяти собі щось поїсти. І щоб було чим їсти, у мене тут лежать ложечки. Так. Пакетик. Пакетик потрібен для того, щоб туди брудний підгузок скласти і потім викинути. І москітна сітка. Коли ми гуляємо ввечері, допізна, якщо летають комарі, ще якісь комахи, то обов'язково одягаю на візочок москітну сітку. Це сітка не оригінальна, не з нашого візочка. Це мені сестра віддала сітку зі свого візка. Візок вона вже давно продала, а залишилася ця сіточка. Вона навіть нею не користувалась, тож вона вислала її мені і нам дуже вона підійшла. От, ну і все. Це тут ще виделка. Теж одноразова. В принципі, мені достатньо цих речей, що тут є. Зараз я складу. Також на даний момент мене повністю влаштовує розмір цієї косметички. Все, що мені наразі потрібно, все сюди вміщається. Ще в візочку у мене завжди обов'язково є порожній пакет для продуктів. Ось бачите, ми вже сходили в магазин, дещо докупили. Тут Леон. Колонка завжди лежить в візочку. Беремо її з собою на прогулянку. Також є пелюшечка, щоб коли там вітерець, прохолодно може стати, накрити Леона. Або ще я прикриваюсь, коли годую його. Також обов'язково є носовичок, пустушка, дурник. І в кишенці завжди антисептик у мене тут є. В цю кишеню я кладу ключі. Сьогодні їх забула вдома. І все, в принципі, навіть якщо, коли я раніше брала з собою пляшечку, то я її теж ставила в візочок. Тому мені тієї косметички з головою вистачає. Повернулись ми вже додому, нагулялися. Зараз буду готувати вечерю, потім подивимось телевізор, будемо відпочивати. Такий буде сімейний вечір. А з вами я буду вже прощатися, буду завершувати це відео. Всім вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!